500 днів у полоні. На Майдані відбулася акція родичів полонених прикордонників українського Маріуполя. Серед сотень людей – рідні полонених та небайдужі кияни. Мітинг організувала спільнота родин полонених маріупольців. Організатори заходу наголосили, такі акції – це заклик до усіх не забувати про українських бранців. Нагадаю, Маріуполь впродовж 3 місяців був повністю оточений російськими військами. Вище військове командування віддало наказ командирам підрозділів, які перебували на Азовсталі, зберегти життя особового складу і вийти із медкомбінату. Про це треба пам'ятати, про це треба нагадувати кожен день собі і усім. І тільки так ми переможемо. Однією родиною. Героям слава. Кожного разу, коли моя дитина бачить, як інші татусі граються на майданчику зі своїми дітьми, дуже образрається і запитує, коли тата приїде погратися з ним. Кожної ночі і ранку цілує його фото і бажає на добраніч або доброго ранку. Їм лише 2 роки, а вони вже долають дистанцію 100 метрів. У столиці відбувся 10-й забіг «Біжу у вишиванках». На старт вийшли як діти, так і дорослі. Досвідчені спортсмени бігли на півмарафон. Про емоції, спорт і патріотизм Каріна Шевченко продовжить. Одягли вишиванки та побігли. Понад 1000 киян від дітей та дорослих взяли участь у забігу у дистанціях від 100 метрів до 21 кілометра. Свою першу дистанцію 100 метрів бігтиме Єва. Їй лише 2 роки. Ти будеш сьогодні бігти? Так. Ти готова? Мама Єви тут група підтримки. Трошки вона бігає, вона у нас навчилась ставати в позу на старту вага марш. Тато на півмарафон біжить. Доєднався і старший син Єгор. Скільки ти сьогодні можеш піднімати? 500. 500 метрів? Готувався? Да. Як? Хорошо. Щоправда, забув свій вік. Аж так налаштований на перемогу. Ти скільки років? 7. 7. А ні, 8. 8. Ну все, успіхів тобі. Давай, кулачок. Я вірю в тебе. 1, 2, 3! Микола прийшов із донькою. Бігтимуть уперше. Чоловік планує подолати 5 кілометрів. А ваша донька сьогодні теж біжить? Так, звісно. А скільки? Перший раз. 100 метрів. 100 метрів? А скільки років? 2. 2? Тільки виповнило 2 нещодавно. Зустріли під час підготовки до забігу Віталія. Чоловіку 59. Планує подолати дистанцію на півмарафону в 21 кілометр. По-перше, я люблю бігати. По-друге, це красиво. Багато людей спортивних, вишиванках. Бігаю вже третій рік підряд. Перед забігом учасникам видали футболки із символікою вишиванки. Були і ті, хто прийшов у своїй вишиваній сорочці. Участь у марафоні коштує близько 900 гривень. Дітям – безоплатно. Учасникам гру проводять розминку. А це їм видавали. Це вже 10-й ювілейний забіг «Біжу у вишиванках», присвячений Дню Незалежності України. І вже понад 3 роки такий марафон проводять українці не лише в Україні, а й у США та Європі. Я об'єдную і спортивну складову, і національний патріотизм. І цей захід, він об'єднує, і я дуже радий, що через 10 років нарешті така масовість. 9 років тому, коли я це придумав, за місяць до Дня Незалежності, і де людей зібрати, як зібрати, не так багато бігало тоді. Я за 3 тижні відкрив реєстрацію і написав в Фейсбуці, хто прийде у своїй вишиванці, тому реєстрація безкоштовна. Прийшло близько 300 людей. Професійні спортсмени та аматори. Вони змагались у 4 дистанціях. 2 дитячі на 100 та 500 метрів і 3 дорослі на 5, 10 та 21 кілометри. І поки одні учасники вже впевнено біжать свою дистанцію, інші готуються та підтримують. На фініші кожен учасник отримав медаль та пам'ятні подарунки. Каріна Шевченко, Валентин Стрельцов, 5 канал.
Продовжуємо відстежувати події неділі. Більше вже у випуску о 19-й. Но попереду аналітика у марафоні «Незламна країна». Спробуємо розібратися, що ж там сьогодні вночі відбувалося у російському Курську. Ей, там джезна чарний води, щада на конько заходи, чуле жедна ще ж дівчино, ще чуле з Україно. Ей, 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 сокови, омияйче гури ласи доли, дзвонь, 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 дзвонечку, муй степовий сковронечку. Ей, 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 сокови, омияйче гури ласи доли, дзвонь, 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 дзвонечку, муй степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь. Дівчата єсть на світі, ніч найбільше в Україні. Там на серце позостало, чи коркали ми дівчині. Ей, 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 сокови, омияй, чи бурила за доби. Дзвонь, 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 дзвонечку, пусте пови з коронечку. Ей, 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 сокови, омияй, чи бурила за доби. Дзвонь, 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 дзвонечку, пусте пови, дзвонь, дзвонь. Марафон «Незламна країна» в етері 5-го триває 550-ту добу. Стільки, скільки триває російське вторгнення в Україну і наша оборона від нього. Будемо аналізувати поточний етап російсько-української війни разом із Павлом Нарожним, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Моє вітання, пане Павле. Добрий вечір. Давайте одразу почнемо із джерел в кількох виданнях від нашої Служби безпеки, джерела, які повідомили наступне. У ніч проти неділі, тобто у цієї ночі, Курський аеродром атакували контррозвідники 13-го головного управління СБУ. За даними цих джерел, 16 дронів «Камікадзе» відпрацювали по 4 літаках російських Су-30, одному МІГ-29, а також уразили радари комплексів С-300 і два комплекси, за різними даними, десь два, десь один «Панцер». Ну, по-перше, ми, звісно, чекаємо офіційного повідомлення від Служби безпеки України. По-друге, ми чекаємо супутникових знімків, як то кажуть, до і після. Але, ну, от, виходячи з тієї інформації, яку маємо, питання таке. Поки ми місяцями, вже скоро рік, більше року, вчимося протидіяти шахедам і вчимося дуже успішно. Дійсно, ну, величезний відсоток цих ударних безпілотників збивається. Росіяни, виходить, весь цей час думали, що це гра в одні ворота? Росіяни.